Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Попри війну і складні умови для тренувань, дніпровські спортсмени виборюють нагороди і вперто йдуть вперед. Отож, сьогодні будемо говорити про те, як вдається і тренуватись, і посідати кращі місця нашим спортсменам. У нашій студії Юлія Мирна, директорка спортивного клубу, старша тренерка, майстерка спорту України, чемпіонка України у групових вправах. Юлія, добрий день. Добрий день. Раді вас бачити сьогодні в нашій студії. І спочатку хочеться запитати вас взагалі про те, як зараз спортсменам вдається триматись і чи ви тренуєтесь, тому що багато різних таких перешкод на шляху і тренувань, і поїздок, і взагалі ви все ж у Дніпрі, і все одно ви намагаєтеся і вже зробили небагато, ну багато результатів, і дуже помітні вони і на теренах України, і взагалі в світових масштабах. Так, я дуже рада, що ми тренуємося. У нас є така можливість. Є у нас зала, є наш чудовий колектив. Всі тренери залишилися у нас у місті. Ось це, ну, дуже рідкісно, тому що багато тренерів, звісно ж, з початку війни виїхали за кордон. Так, продовжують збирати команди там, ділитися досвідом. Але я дуже рада, що наш колектив залишився весь у нашому місті. От, діти тренуються. Тренуються, звісно, в тяжких умовах, тяжких більш психологічно, я вважаю. Тому що якби діти легко не адаптувалися за рахунок свого віку та за рахунок своєї нервової системи міцної у дітей, вона більш така адаптивна. От, все ж таки нам, ну, важкувато, коли дитина приходить на тренування, розігрівається, вона входить в цей тренувальний процес і, ну, треба звісно, повітряна тривога. Так, і йти так, в укриття, так, а потім продовжувати. А потім ми повертаємося, дітей треба знову гріти. І, ну, у нас була дуже така важка підготовка. Ми у червні місяці їздили на міжнародні турніри до Варшави. Ось. Ну і, звісно, дітей, так, знаєте, трохи розшатнула ця ситуація, тому що, ну, були, звісно, оці тренування, які були от і до, там по 3-4 години, але вони були такі рідкісні. Ми так раділи, коли у нас було от час у залі, що ми прийшли до зали, ми відтренувались, та ми потім спокійно з неї пішли. Ось, ну, я дуже рада, що команда в мене така сильна, волева. Ми приїхали на ці змагання, діти показали найкращі свої результати, я вважаю. Вони молодці у будь-якому випадку. Вони вибрали 5 золотих медалей. 5 золотих медалей для України вибороли. Так, звісно. Три дівчинки у нас посіли друге місця. Турнір був сильного рангу. Було безліч команд з інших країн. Ось я дуже пишаюсь нашими дівчатами, нашою роботою, то вони молодці. Який вік, які категорії і в яких категоріях вдалося показати найкращі результати? Ну, у нас діти виступають в категоріях стронг, це найсильніші категорії. Ось діти виступають в мене, починаючи з 2015 року народження. Та найстарша гімнастка, яка була у Варшаві, вона була 2012 року. Так, звісно, є дівчата і старші в нас, є і кандидати у майстри спорту, але, звісно, з початку війни діти, вони пороз'їжджалися. Угу. Та, особливо... ну, от ми зараз бачимо світлини, бачимо тих дівчаток, які показують просто чудове виконання. І якщо на світлинах вдалося з чемпіонатів зробити такі фото, так, то ми розуміємо, який рівень, так, взагалі, то, підготовки. Яка робота стоїть за цими фото у залі, щоб усі ці гарні лінії показати. Особливо у стрибках. Ви знаєте, Юль, я знаю, що це робота тренера. І робота тренера, мабуть, найвищого гатунку. Вам треба було не лише самі бути готові, а ще і підготувати увесь свій колектив, усіх дівчат, і підготувати батьків. Тому що це окрема справа. Батьки готуються, мабуть, найтяжче, так? Так. Ну, у мене, насправді, колектив батьків, він моя сила, опора, моя мотивація. Я дуже рада, що у мене такий колектив виріс разом зі мною, і з моїм клубом. Я дуже їм вдячна. Вони, от якщо я там виходжу на збори наші та кажу, от є змагання, ми їдемо. Так, звісно, ми їдемо. Ми їдемо рвати всіх, ми їдемо показувати себе, свій клуб, дітей. Вони у мене, ну, такі дуже сильні, ініціативні. От. А чи є зараз питання у зв'язку з війною, от, з федерацією? Тобто ми розуміємо, що зараз багато людей виїхало за
за кордон. Залишилися лише ті, хто насправді вирішив бути в Україні і показувати і результати, далі йти і розвиватися. Чи щось змінилося? Можливо, керівний склад, можливо, ті люди, які раніше могли якось згуртовувати, зараз поміняли своє місце знаходження і інші є зараз варіанти? Ну, насправді, увесь керівний склад нашої федерації, наш головний тренер, його асистенти, помічники, хореографи, вони всі залишились в Україні, вони в Києві. Так вони виїжджали, ось вони були на клубному чемпіонаті світу у Японії, там їм допомогли провести збори тренувальні, тому що в Києві теж неспокійно та важко готуватись до стартів, це ж рівень трохи, то вищий рівень, то збірна України, їм, звісно, потрібні інші умови, ніж там збірним області. І тому їм допомагають, вони виїжджають, але основний состав гімнасток та тренерів, він залишився таким, як і був. Це радує. І зараз, мабуть, йдуть інтенсивні збори, так? І ви тренуєтесь, аби потрапити далі вже на інший вже чемпіонат, який буде. Розкажіть про це трошки, Юля. Зараз ми готуємося до декілька змагань. У нас буде онлайн-турнір у місті Дніпро. Ось, тому що наша федерація поки що не дозволяє проводити турніри в офлайн-режимі. Ось, це буде онлайн-турнір. Це буде для нас перший такий досвід, тому що нам вдалося так виїжджати на змагання, за що я дуже вдячна. Але онлайн ми ще не практикували. Це буде для нас такий перший раз дебютний. Ось, також ми готуємося до турніру у Варшаві. Це теж великий міжнародний старт, на який ми від'їжджаємо 2 числа. 2 листопада. Вже. Ви вже, можна сказати, готові. Так, ми на фінішній прямій, в нашій підготовці. Ось, збираємося з думками, морально тримаємо настрій, консультуємося з психологами спортивними. Так що все у нас вийшло, тому що відповідальність велика. Так, з приводу психологів спортивних, от дуже добре, що ви про це зараз сказали. Є такі в штаті, і вони можуть займатися з дітьми і, мабуть, з тренерами також. Що зараз особливо вони вам дають? Особливо з тренерами, я би так казала, тому що відповідальність велика, дітей багато. Насправді, я дуже рада, що команда в мене є велика, дуже нею пишаюсь. Буду про це казати багато-багато разів. Ось. Та робота спортивного психолога направлена, перш за все, на він спостерігає за процесом, він аналізує поведінку дітей на змаганнях від одних до інших, він аналізує їх підготовку, він аналізує їх поведінку в залі. Також він аналізує взаємодію з тренером, взаємодію з батьками. І як ми всі разом, це тренер, це батьки, це психолог, як ми можемо допомогти дитині підійти до старту в своїй найліпшій формі спортивній. Це завжди так було? Чи завжди був тренер ось саме такий, який би міг налаштовувати? Я маю на увазі, це психолог, так, який може подивитися, що не так, і звернути увагу саме з психологічної точки зору. Насправді, раніше це не було так розповсюджено. Тренер був за всіх один, він вирішував всі питання. Він був хореографом, постановником, психологом, монтажером, звукорежисером. Він був за всіх. Ось зараз я рада, що є такі в нас спеціалісти. Їх небагато. В них дуже висока зайнятість, тому що спрос дуже великий насправді. Ось, але це дуже полегшує роботу. Полегшує роботу тренера, полегшує комунікацію дитини з тренером. Та разом ми можемо показувати результати найбільш. І основному дитини. Тренерові не доводиться, мабуть, розгалужувати себе і бути і там, і тут, і одночасно. Так. Робота з психологом, вона економить дуже багато часу, який я могла б витратити на вирішення якогось питання. Та і спортивні навантаження дати, так? Тобто ви за своїм фахом, профілем можете це робити. Але все одно будь-який тренер, він все одно психолог. Як там би ми не думали, але йому доводиться багато питань вирішувати саме такого характеру. Емоційного, психологічного і так далі. Пригощайтесь чаєм, Юля. Хотіла ще далі запитати вас. Знаєте, багато
багато спортсменів говорять про те, що відчувається якесь виснаження. Нібито тренування проходять, і тренувань не так то й багато, як було раніше, а виснаження є. Це я бачу більш по своїм старшим дітям. Я ж кажу, малеча, вона така більш адаптована, з нею трохи легше. Ось, старші дітки так. Я не можу казати, що наші тренування дуже сильно вкоротились з часом. Ні. Ми беремо або там додаткові дні, вихідні. Тобто я планую так, щоб діти отримували навантаження основне, повне, так, особливо перед змаганнями. Ось, тому у старших дітей вони більш емоційно вразливі, вони більше розуміють, вони розуміють усю важність змагань, своє місце на цих змаганнях, своє місце в своєму місті, що вони представляють Україну, вони виходять з прапором на парад. Звісно, для них це трохи відповідальність, мабуть, велика. Так. Так, тому да, після змагань їм вихідні, їм повний релакс, вони повністю відновлюються та далі устрой та на змагання. Так, ну після змагань, мабуть, також треба буде реабілітація, так, для спортсменів. Ну, я маю на увазі взагалі така фізіологічна, мабуть, так, щоб спортсмен міг трошки прийти в тонус, в той, з яким він виходив, бо ми ж розуміємо, що як там би не було, але він викладається на всі 100% на змаганнях, а потім їдуть вони вже додому, і треба їх підтримувати і зробити усе для того, щоб в них були сили продовжувати наступні випробування. З приводу пріоритетів, Юлія, я знаю, що ви така сувора тренерка, але ж пріоритети ставите. Які найважливіші для вас на сьогодні пріоритети? На сьогодні, ну, я би сказала, що вони в мене не міняються з того моменту, як я почала працювати тренером. Тренером я вже працюю більше 7 років. Ось, тому для себе в основу я заклала те, що я хочу виховувати дітей гармонійно розвитих. Тому що дуже часто у нашому спорті, наш вид спорту дуже молодий, і високі результати показують діти вже від 4 років, 5, яких тренера розтягують в дуже неосяжні амплітуди. Ось це не дуже добре, звісно, для здоров'я. І це дуже швидко сказується на травмах, на суставах, на спині, то діти вже такі трохи поломані. Ну, будемо казати прямо. Так, а у вас якийсь інший підхід, так? Як ви ставитесь до тренувань і до того, щоб діти залишилися в формі і при тому мали і здоров'я, і все на майбутнє? Тому що, ну, знаєте, на декілька років дитини не вистачить, так? Їй треба, щоб вона постійно була. То я вважаю, не треба гнатися за швидкими результатами. У кожної дитини свій вік, свій пік кар'єри, він може бути трохи пізніше. Це, ну, це нормально. Всі діти, вони різні. Я не вважаю, що треба дитину, як, знаєте, є такі, з 3 років прийшла до зали, її там розтягнули, на шпагат посадили, дитина приїхала додому, скаже, я більше туди не піду. Ну, кому воно таке потрібне? Спорт – це трохи не про це. Ось, тому я навчаю своїх дітей відчувати своє тіло, слухати себе. Вони мають вміти правильно себе розігріти, відчувати свої м'язи, відчувати свій настрій, відчувати ті моменти, коли вони втомлюються, коли вони сильно втомлюються, відрізняти втому емоційну та фізичну, та казати про це тренеру. Тому що саме в діалозі з тренером ми можемо вирішити це питання. Збалансувати нагрузку, дати додатковий день відпочинку, тому що перенавантаження – це, ну, равно одразу травми. Травми Але нам не потрібні. Діти можуть і хитрити, і ми знаємо, що багато таких діток є, які скажуть тренерові, ой-ой-ой, я вже не можу, тут все-все-все, залишаємо це, і далі вже може і не піти. Але тут задача тренера – побачити, що може ця дитина, можливо, її замотивувати і йти далі до кращих результатів. Ну, те, що треба, звісно, розуміти характер та темперамент дитини, звідси вже буде трохи легше. Ну, ви все це вже протягом такого часу розумієте і, мабуть, бачите, чи видно одразу по дитині, що вона буде спортсменкою, що буде чемпіонкою і буде йти до вершин? Ні. Ну, ні. Це все тяжка праця, це все видніться руками. То дитина може бути зіркою у 10-12 років, потім перегоріти і, ну, і не дійти навіть до кандидатами у майстри спорту, а до майстрів так, ну, тобто подалі. Виходить, що наполегливість найважливіше у такому виді спорту? Чи все ж талант, здібності? Здібності ніхто не відміняв.
Це факт. Але я за бажання дитини, за її наполегливість. Це дійсно робить іноді великі речі, навіть більше, ніж талант та гарні струнки ноги. У вас у всіх дівчат дуже гарні фігури, дуже гарні постави. І таке враження, що вони дуже легко все це виконують. Ми ж розуміємо, скільки праці стоїть за тим, що вони можуть показати. І таке враження, що ці діти, ну, всі одразу прийшли і все зробили. Їх багато? Ні. Так. Як ви вибудовуєте заняття в групах, щоб у вас в групах діти все показували? І щоб вони були такими талановитими і такими гарними, яких ми хочемо бачити? Ну, дивіться, треба, звісно, розуміти, що може показати найкращого конкретна дитина. В однієї – це гарна робота з предметом, в іншої – стрибки, в декого – це оберти. Треба розуміти сильні сторони своїх дітей та намагатися їх найбільше розвивати. Ось. У нас в команді є дуже талановитий хореограф, який ставить всім гарні ноги, гарні позиції рук. Так, за це відповідає він. Та, я кажу, ми намагаємось розвивати в дитині найцінніше, що в ній є. Це дуже добре. Правильний підхід і вже такі результати. 5 золотих медалей на чемпіонаті світу. І це, ну, просто неймовірні результати, які ми вже маємо. А ось якраз в листопаді ми можемо говорити вже про інший такий етап. І я, звісно ж, бажаю вам перемоги. Дякую. Звісно ж, бажаю більше золотих медалей. А найголовніше – це те, щоб ви отримали задоволення від самого процесу, від того, що ви поїхали, що ви змогли, що ви зібралися. Бо зараз це взагалі проблема. І впоратися з тим, що роблять зараз наші спортсмени, ну, а роблять багато, і якщо така можливість є, і ви її використаєте, то це дуже велика вам буде дяка і пошана. Юлечка, наостанок поради і побажання для українців. Звичайно ж, ми хочемо почути від вас, тому що у вас і досвід, і взагалі є розуміння того, що треба сказати і батькам, і дітям, і взагалі тим людям, які зараз, можливо, нічим не займаються, а хотіли би. А хотіли би. Ну, перш за все, я бажаю кожному українцю миру та перемоги. Я вважаю, що наша нація дійсно є найсильнішою, і ми зможемо все. Ми все здолаємо, ми вистоїмо, у нас ще все попереду. Діти – це наше майбутнє, тому допомагаємо дітям, підтримуємо їх, розвиваємо їх та не даємо їм падати духом. Вони – наше майбутнє. От ви такої сильної тренерки, Юлії Мирної, почули зараз побажання чудові. Дякуємо вам, дякуємо, що йдете вперед, незважаючи ні на що. І, звичайно ж, бажаємо найкращих результатів. І будемо чекати з тими результатами. Так. І будемо чекати вашу студії, звичайно ж, приходьте. А ми зустрінемося за декілька хвилин.